Саксаганський район, центр первинної медико-санітарної допомоги номер 4. Сюди приїхала тимчасова робоча група. Її завдання – перевірити, наскільки доступними та безбар'єрними є умови в медичному закладі. Голова робочої групи по черзі перевірив, як працює дзвінок та наскільки зручно заїжджати на пандуси. Так, порог, звісно, тут нехороший, але... Мені на моїй колясці він дозволяє проїхати, його треба вбирати однозначно. Далі ревізор, заїхавши по пандусу, перевірив, чи зручно буде візочникам користуватися ліфтом. Тут проблем не виникло. Окрім нього, в кабіні запросто може поміститись ще двоє людей. Окреме питання викликав стан туалетів для відвідувачів та пороги на поверхах. Але це пообіцяли виправити. На сьогоднішній день в нашому закладі нараховується 14 підрозділів. І це саме стара будівля, яка в нас є. Вона побудована ще в 70-х роках. І тут є деякі моменти, які треба нам, будемо казати так, реконструвати. Це перше було питання щодо пандусів. Ми їх реконстрували ще в минулому році, для того, щоб пацієнти, які мають обмеження, мали вільний доступ. Також є в нас трішки проблема це з туалетами, саме в цьому будівлі. Ми зараз розглядаємо, як це швидше прискорити саме реконструкцію цих приміщень для вільного доступу. Наступне місце зупинки комісії – регульоване світлофорами перехрестя вулиць Петра Калнишевського та Черняховського. Тут півтора місяці тому комісія зафіксувала всі недоліки. Тепер вже все виправили. Хіба що залишився фінальний штрих – тактильна плитка для людей із вадами зору. Протягом місяця вона з'явиться. Не то, що на коляски чоловіку з інвалідністю, а навіть з велосипедом в руках тут проїхати не можна було. Результат такий, що міська влада на протокол комісії відреагувала, вважаю, дуже швидко. Пішохідний перехід переділан. Дуже удобно буде. І жінці з коляскою, з дитином. І, як ви убедились, я на інвалідній колясці проїхав на інвалідному візочку. Легко і непринуждено. Туди і обратно. Третьою точкою на маршруті робочої групи став Криворізький медико-діагностичний центр в районі площі Визволення. Тут практично все ідеально для маломобільних груп населення. Пандуси є, пороги мінімальні, доступ до кабінетів лікарів зручний. Хіба що нарікання викликали туалетні кімнати. Через наявність біде простору вкрай мало залишається для візочників. Тому цей момент намагатимуться максимально швидко виправити. У нас у місті обліковано 33 тисячі осіб з інвалідністю, серед яких 2,6 тисяч – це діти з інвалідністю. Серед них особи, які мають порушення опорно-рухового апарату – це 6,8 тисяч осіб, серед яких майже 1,5 тисячі – це люди на кріслах колісних. Серед людей на кріслах колісних більше, десь приблизно до 200 дітей з інвалідністю на кріслах колісних. Незважаючи на статус тимчасової, в цієї робочої групи ще багато завдань та цілей попереду. Адже питання безбар'єрності є одним з першочергових у процесі перетворення простору Кривого Рогу на максимально комфортне та зручне середовище для всіх без виключення груп населення міста. Олександр Фефілатів, Арчіл Сванідзе, Перший міський.